Добрий день. Це канал «Я і мої кози». У нас нині свято. Є буськове гніздо гарне. Красота така. Ми йшли на цвинтар ходили. У нас нині на гроби йдуть. Бо у нас так на третій день свят йдуть. Великодня чи Пасхи. На другий день. А нині ми йшли, бо тоді карантин був, ніхто не ходив. Ми йшли на цвинтар, то вони сиділи на гнізді обидва бузьки. Ну, лелеки хай буде. А то будуть питати, що за бузьки. Лелеки. Це наш центр села. Це малі. От малий йде з малим. Ілюшкою на гіргосах їде. От. Це моя Наталочка йде. От. Це я? Ну, а це я, покажи мене. А це я йду. А це наш центр села. Пам'ятник. Казали показати вам село. От. Це наша краса тут. От. Сосна гарна. Каштани цвітуть, красота. Пам'ятник. Це в нас автобусна зупинка. От, а це дитячий майданчик. От. Тут гарно, дітки граються. Ну, мені нема. Так, дітей. От. Це магазин наш, це наша селищна рада. І це таке діло. Оце така у нас краса. Наша церква прекрасна, видно все. От. Дуже гарно. Ну, зараз я зайду в магазин. А тоді будемо далі. Це наш центр. Кури ходять. От, така у нас кругом красота. Да, Ілюшка? Помахай ручкою. Кажи всім привіт. Кажітко, всім привіт. Всім привіт. Добрий день. Дякую вас теж. Оце так калина у нас цвіте, розочка вже цвіте. Така гарна. Рози цвітуть, калина цвіте, красота. І ми йдемо додому. Спішимо додому, сіно треба складати йти. У нас захмарилося, то було так жарко, а то взяло захмарилося. Машина їде. Ага. Дай мені, Ігорю, дай, я буду нести, давай, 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 давай. Ми вибрали машину Ілюшеві. Ілюша сам вибрав собі машинку. Скору 03. Будемо їздили. Зараз буде вів-вів, біп-біп. Да, Ілюша? Ага. Така красота. Стареньке наше село. Ну, дорогів, правда, асфальтованих у нас нема. Якщо добре гаву зловиш, то можна ненароком в яму стати і носа побити. Ну, на телефоні так їх не виднося. Телефон рівняє. Ну, а це вже худоба прийшла. У нас в селі пасуть тим стадом, чергою, очереді. От пригонять. Вона не сама, її прийдуть зараз заберуть, Ілюша. Пригонять. Корова сама знає дорогу додому. І чапає додому. От. Це таке діло. Це таке добре. Це такі байки. Хтось поздоровкався, не знаю хто. Не знаю, не впізнала. Ще якби без очків був, може, впізнала б. Люди їдуть до нас всі на цвинтар сьогодні. Так, так, сіра, Ілюша. Це колір сірий, так. Сіра машинка. Оце таке діло. Ага, зараз дивися, щоб вона булькнула на тебе та вода. І оце таке красота у нас. Ото таке у нас прекрасне село. Все кругом у нас в зелені. У нас село в зелені. Хоч зветься Старий Олексинець, навірно, треба було його назвати правильно Зелений Олексинець. От. І було би так, навірно, краще. Кліп, кліп, оченятами, малиш, малий. Зараз ще покажу вам, де гніздо бузька. От. Така красота.
І гарний півник стоїть коло пеньочка. Машинка ще одна їде. Якийсь дядько поїхав. А тут Бузьок у нас стоїть. Зараз ми зайдемо з другого боку, бо звідси не видно проти сонця. Здорово, Оксана! От Лелека видно, не видно? Видно. Лелеку видно. Аж ти на гнізді. Красота. Стоїть. У нас багато лелек. Та й багато є. О, киця лежить. Видите, яка киця. Киця маленька. Ой. Якби знала, що її можна взяти, я б її забрала собі. Не знаю, чи я то. Наталю, на що ти налякала кицю? Кицю. У нас лелеків багато по селі, але вони такі зараз вредні зробилися, ті лелеки, що нема з ними ради. Вони беруть, лапають кого курчата, кого качата. От, ходять, якщо гусята ходять чи качата на воду по річці, вони беруть їх, лапають. І носять гуду і бузенят своїх, чи лелеченят. Через те, що жаб зараз мало, я не знаю, яка причина, але жаб дуже мало. О, дивись, які ці лягають. Ну, ой, гарно лежить на іконочку. От. І... Добрий день. І вони... Так, там собака, гав-гав-гав. Це малиш мій. І оце таке діло. І вони лапають і носять, годують бузенят. Люди. Сердяться, нема як випустити. Вже як більші, такі вже, що їм вже трудно зловити. Ну, що проглотити, верніше, його. Вони вже тоді не лапають. Ну, а поки менші, дуже з ними трудно. Навіть по вулицях ходять собі тако попід хати близько. І лапають курчат. От чи індичат. І оце таке діло. Так що такі то є. У нас проблеми з ними. От. Ну, у мене вони, бо дякувати, ніколи не лапали. Конюшинка цвете гарно. Квіточки такі. Дуже гарно у нас. От. Тут у нас є, от коло того деревця, жерельце. Там бетон стоїть. От, там дуже смачна вода в ньому. Гарне жерельце. Добрий день. Так, вже можете йти, бо вже пішли з обходом на цвинтар. О, і оце таке діло. А що тобі больно? Їхати на гіргосках больно. Скидай його, хай йде ножками, значить. А це так. У нас така красота кругом, так гарно. Мені моє село дуже подобається. Воздух чистий, прекрасний. Красота. Така красота, що ж. Ну, хтось річку нам взяв знову, хтось роздер греблю бобрам. Тут як бобри запиняють, то води так багато, то подоки те чорне, все, то все вода кругом. А то запинили, роздерли десь запинку. Що, він хоче трошки пройтися, малиш? Ой, пробіг. Ой, дивися, бо він зараз витилапає нам штани. Ну, то ж зелені, вони не відперуться з джинсів. Ілюшечка, постежиці, бо зараз впадеш. Будь-яка заженеш ногу. Колобок бабиний. Зморився. Їхати в дядька на плечах, да? Ні. Ні? Він ще чекає на ото, ото, о, ото о, зелене, то ото дурман. Ото? Так. Оце от їжаки. О, дивися, скільки його посходило, бачиш? Він дуже гарно цвете, той дурман. Не знаю, кажу, що то дурман, але чи так, чи ні, не знаю, як він зветься. І це таке діло, така красота у нас кругом. Я взагалі-то на телефоні не бачу, що я знімаю. Ви вибачайте, якщо щось не так я зняла. Ох, як ти скачеш гарно. Ох, який бабин хлопчик. Ото бабине курчатко. Зверби вже
літає пух, ось це верби. Видно все, як літає. Я тут прибавлю. Ова! Ой, карапусти бабини. І оце таке діло, тут теж в річці вода впала. От. Бо роздерта та гребля тих бубрів, і вода і тут впала. А тут гарно цвітуть мої, як колись казали, копанки. Тут риба ото була. Воно зацвітає, дайте мені водички. Дай мені водички, не закручуй. Вона така газована, що ковтає ще вруті газ. Покажи мене. Ти дуже зближена, чекай, бо я та, ти в екран не влізаєш. Це таке діло. Багато рибаків. Рибу ловлять. Багато людей. А? Та ж бобри підгризли, що ж ти не бачиш, і вона щахнулася. А це така у нас. Куди не глянь, кругом зелень, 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 дерева. І кругом краса. От такі-то діла. Отак ми йдемо з центру села. Так, там коні. Диви. На цвинтар відвідала я своїх дідів, бабів, прадідів і свого тата. Раз, два, три. Мій тато помер 8 років назад. Царство йому небесне. Ти карапуз бабиний. Все, йдемо гарно. І це таке діло. А то я візьму на руки, йдуся. Тепер йдемо додому, будемо згортати, складати сіно. Оце такі справи, такі-то діла. Така у нас прогулка. Це коники пасуться. Свято ніхто нічого не робить з нині. У нас взагалі-то святкують в селі всі 3 дні свят. Неділя, понеділок і вівторок. Ніхто нічого не робить. Ну, багато є таких округ, що там не святкують, тільки перший день святкують. А це далі вже все роблять на городах, скрізь. Ну, у нас свято, ми святкуємо. Оце таке діло. Так що, така краса у нас кругом. От. Так ми йдемо додому. О, моє відео сподобалося, моя наша прогулка. Ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Оце там люди рибу ловлять на копанці наші. Ой, тут люди, що ну, їдуть на, хто на цвинтар, хто куди йде. От, і оце таке діло. Оце такі в нас новості. Так що до зустрічі в слідуючому відео. А ми вже на мою вулицю прийшли. Так що всім гарних свят, вихідних. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.